Шановні колеги, вітаючи вас із Днем працівника освіти, хотів би побажати вам віри і впевненості у своєму покликанні, життєвому призначенні, місії бути лідером і зразком для своїх вихованців. Вчитель має лише один інструмент впливу на них – це особистий приклад. А це значить бути зразком цінностей, зразком фаховості, професійності в усіх великих і малих справах. Власне, для вчителя немає такого розподілу на великі і малі справи, тому що він утверджує свій статус, утверджує своє право бути лідером і зразком для своїх учнів кожного дня, кожної миті, кожним своїм вчинком. Тож сили, здоров'я, наснаги, терпіння і віри у цій великій, благородній справі. Справі, від якої залежить майбутнє наших дітей, наших студентів і нашої України. Слава Україні!